2 гривні саме така ціна проїзду у житомирському електротранспорті трималася майже 3 роки. В зв'язку зі скрутним економічним становищем трамвайно-тролейбусне управління підготувало проект, де обґрунтовано економічними показниками новий тариф у 3 гривні. Вартість електроенергії стоїла 41,9 копійки. Зараз вона стоїть 2,50. За ці 2 роки вона збільшилась в 6 разів. Витрати на електроенергію за рік будуть складати 39 мільйонів проти 5, які були в 2014 році. Заробітна плата, яка збільшилась фактично вдвоє, мінімалка, було 30, стало 62. Ну так хорошо, 2 роки підприємству нічого, це кормило і місто кормило підприємство. Що зараз? Саме це питання на засіданні виконавчого комітету викликало пожвавлення та бурхливе обговорення. Знайшлись популісти, які були проти підвищення проїзду та намагалися спростувати усі аргументи чиновників. Ми ТТУ наше не підтримуємо, да? Ми хочемо повісити тариф на житомирян, а нічого не зробили для розгрузки міста комунальним цим пригородними маршрутками. Недоработано управлінням транспорту як організатор цей проект рішення. Сьогодні недоцільно приймати тариф 3 гривні саме в комунальному транспорті. Члени виконавчого комітету апелювали простими фактами. Я хотів би напомнити, 24 тролейбуси стоять в вашому житті ТТУ, як ви тільки що сказали. 24 тролейбуса, тому що немає водителів, тому що ніхто не хоче йти на таку зарплату. Більше того, за умови позитивного рішення цього питання, наступними розглядали б нові тарифи на е-квиток. Поїзд, наприклад, на квартал 150 поїздів, вартість однієї поїздки знижується на 17%, тобто на 50 копійок. Для такого пасажира нам вже не 3, а 2,50. Час голосування за проект рішення. Думки членів виконавчого комітету розділилися. В результаті рішення не прийняте. Проїзд у трамваях та тролейбусах залишився 2 гривні. Не пройшло, да, питання. Добре. Перевозчики будуть вам благодарні. Чесно. Тим часом самі житомиряни не розуміють нагальну потребу у підвищенні проїзду до 3 гривень і не готові їх сплачувати. Тому що, навіть взяти такий город Київ, там проїзд 5 гривень і порівняти його з Житомиром, а заробітні плати у нас набагато нижче. Ні, категорично ні. Ну, звісно, що це не дуже добре, коли підвищують оплату. Я думаю, що не обґрунтовано, тому що різні в нас заробітні плати, різні пенсії, тому не можна всіх, як то кажуть, в народі під одну гребенку. Ні, не потрібно. Як на мене, і так достатньо. Ну, я розумію, але і ми також зараз за комунальне, вибачте, платимо більш, ніж заробляємо. Так що проїзд, я вважаю, хай буде по 2 гривні. Позитивний результат надав би можливість підвищити заробітну плату водіям від 7 до 10 тисяч гривень і таким чином мотивувати їх залишитись працювати на цій посаді. Костянтин Касьян, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини.